Рятувальники вночі закінчили розбирати завали у Васильківській школі. На місці працювали близько 300 людей та 24 одиниці техніки, повідомили в ДСНС. Перекриття між поверхами коридорів та фасадна стіна школи обвалилися напередодні. Діти з учителями саме були на уроках у класах. Усіх з аварійної будівлі вивели. Чому стався обвал, нині з'ясовує спеціальна комісія. Що зараз відбувається у Василькові, запитаємо в Анастасії Муратової. Настю, розповідай. Зараз школа залишається за огородженою обмежувальною стрічкою. На території працює поліція, охороняє. Сьогодні Васильківська міська рада вже прийняла рішення, де місцеві учні продовжать навчання з понеділка. Про це нам повідомив директор школи номер 6. Навчально в воспитательном комплексі номер 4 буде 5 класів. Начальной школы обучаться, и там же будут работать группы продленного дня. 7 классов будет обучаться в 9 школе. Им будет организован подвоз детей с верхнего массива. Будут идти маршрутки. Это городу будет обходиться 28 тысяч ежемесячно подвоз детей. Что касается 15 основных классов средней и старшей школы, то она нас примет с понедельника. Третья школа находится в километре от 6-й школы. Они нам полностью предоставляют помещение для 15 классов во вторую смену. Батьки не хочуть переводити дітей до інших шкіл. Проте кажуть, поки в цій не зроблять капітальний ремонт, дітей сюди не повернуть. Пропоную послухати. Реагують погано. Тобто вони плачуть, вони не хочуть туди йти, їм подобається тут, вони вже звикли з учнями, все, з учителями, все. І вони не хочуть. Не хочуть тим паче кудись там їздити, якісь автобусами. Ну вони налякані, я розумію. От. Так же і ми, батьки, не хотілося б кудись їхати, кудись десь возити, шукати і все таке. Тобто, ну, це стрес для всіх. Також до інших шкіл перейдуть працювати і 42 місцевих вчителя. А більш докладно ми розкажемо вже у наступних випусках. Анастасія Муратова з Василькова біля Києва. Там вже розібрали уламки шкільної стіни, яка обвалилася вчора.